Привіт, це ідея для оселі, і я Андрій Альофін. Якщо придбали нову кухню, моє вітання, отже, попереду її монтаж. Консультує генеральний партнер рубрики «Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». Отже, кухню, яку ми обрали, вже привезли. Зараз її розпаковують. Це кухня фірми Грейд. Вони всі відрізняються високою якістю, дуже привабливим фасадом. І зараз перед нами стоїть завдання зібрати всі ці шафки. Тут усе доволі просто. Їх складають за принципом коробки. Забиваємо у підготовлені отвори дерев'яні дюбелі і з'єднуємо частини як конструктор. Далі ніжки. Їх просто закручуємо. А от на задню стінку цвяхів не шкодуйте. Що більше заб'єте, то міцніше триматиметься. Рухаємося далі. На черзі установлення. Щось мені підказує, що монтаж кухні починають із верхніх секцій. Правильно, Олександр? Так, вірно. Спочатку починаємо встановлювати секції верхнього ряду, інакше доступ до них може бути обмежений через встановлені нижні. Згоден. Важливий момент. Помічати місця стінових кріплень для верхніх шафок потрібно на висоті 141 см від підлоги. Якщо відстаню знехтувати, ризикуєте отримати незручну робочу зону. Монтаж завжди починають з кута, рухаючись в якомусь одному напрямку. Ніколи не влаштовуйте зустрічних соцмагань, інакше зустріч може бути досить дивною. Приставляємо до стіни шафку і фіксуємо. Аби наші шафки не гуляли по висоті і були на абсолютно одному рівні, використовують спеціальні міжсекційні кріплення. Олександре, які ми використовуємо? Ми використовуємо звичайні міжсекційні стяжки, які вставляються в підготовлений отвір і закручуються. Підлогові збирають так само, від кутка, скріплюючи їх між собою. Стежте за тим, щоб усі елементи меблів були підігнані ідеально. Фінальний етап – встановлюємо фасадні дверцята. Увага, лише відкритими. Ось таку роботу краще робити вдвох. Один притримує дверцята, а інший їх прикручує. Тому якщо ви сам, покличте сусіда. Або сусідку. А потім відсвяткуєте все це. Ну ось наша чудова кухня майже готова. Олександре, щиро дякую. Залишається лише прикріпити ручки, але про це докладніше рівно за тиждень о тій же порі. Не пропустіть. Генеральний партнер рубрики – Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». На сьогодні це все. Бувай!